У Сумах більше 13 тисяч активних хворих на коронавірус. За минулу добу в обласному центрі виявили 190 нових випадків, померли 5 осіб. За такої ситуації сумчанам нагадують про вакцинацію, яку дозволили і для дітей віком від 12 років. Для щеплення дитячого населення використовується вакцина Pfizer. За даними Центрів з контролю та профілактики захворювань США, вона на 93% ефективна щодо необхідності госпіталізації підлітків віком 12-18 років. Вже з 7 лютого повністю вакциновані діти від 14 років зможуть у додатку дії отримати свої сертифікати, а також 1000 гривень, яка входить за вакцинацію всім дорослим. У закладах загальної середньої освіти хворіють 2 учні та 106 працівників. В дитячих садочках ситуація із захворюваністю гірша. У закладах дошкільної освіти функціонує 430 груп, їх відвідує близько 5 тисяч вихованців. На ковід захворіли 118 працівників і 20 дітей. На самоізоляції перебуває 17 груп, 194 дитини. Діти, мається на увазі школярі, перебували на дистанційному навчанні. На сьогодні ситуація змінилася в цьому плані. Перші четверті класи вийшли на очне навчання, 5 і 11 класи поки що перебувають на дистанційному навчанні. Суми Теплоенерго та котельня Північного промвузла продовжують працювати у штатному режимі, але їх представники наголошують, чекають відшкодування різниці в тарифах від міської ради. Що хотів ще додати до теплопостачальних організацій, вони сказали, що чекаємо коштів. Так, але ж договори нами були направлені їм, як КППВ, так КППВ повернуло свій договір нам з протоколом розбіжності, вони там хочуть зазначати більшу суму, ніж у нас передбачено в бюджеті. І від суми теплоенерго не надійшов договір ще. Але ж це питання з ними в телефонному режимі опрацьовується постійно, їхні пропозиції обговорюються. Департаменту інфраструктури міста доручають провести переговори із підприємствами і винести це питання на найближчу сесію міської ради. Також пропонують посилити роботу з благоустрою тротуарів. Ночі низька температура, днем плюсова, і це відповідно впливає на стан тротуарів і внутрішньоквартальних доріг. Тому я прошу через житлово-обслуговуючі організації посилити цю роботу по потрушення тротуарів. Чому? Тому що дійсно рівень травматизму зашкалює. Заборгованість із виплати заробітної плати мають 7 підприємств Сумської територіальної громади. Своїм працівникам вони не видали 240 мільйонів гривень. З початку лютого було виплачено 2 підприємствами-боржниками 1 650 000 гривень. Виплачували такі підприємства, як дочірнє підприємство «Завод обважених бурильних та ведучих труб» виплатив 1 640 000 і товариство «Газтех» 10 000 гривень. За матеріалами Сумської міської ради Олексій Туча, АТВ.